Буковинські спортсмени повернулись із чемпіонату України з греплінгу та панкраціону не з порожніми руками. Нашій команді вдалось посісти друге місце серед найсильніших збірних з різних куточків України. Про враження від змагань та майбутні плани наших переможців дивіться далі. Анна Бежинар давно перестала рахувати кількість змагань, у яких вона бере участь. Адже за 15 років своєї спортивної кар'єри їх було безліч. Проте останній чемпіонат України дівчина запам'ятала добре. Ці змагання були для мене особисто дуже не важкими, але важкими в той же час, бо на цих змаганнях була в моїй весовій категорії дівчина професійна. Вона займається вже довгий час іменно професійними боями в клітці. І от ми зустрілися, ми коли з нею бились у 2012 році, я в неї змогла вирвати перемогу в професійному поєдинку. І зустрілися ми от в панкратіоні, насправді в любительському виді, але в нас була дуже така запекла боротьба. У підготовці до цих стартів не було нічого особливого, запевняє спортсменка. Адже така система діє роками і приносить свої результати. Ми відпрацювали по напрацьованій вже роками програма підготовки до чемпіонату світу, так само до чемпіонату України. Тобто у нас нічого не змінюється. Якщо б я б програла б, тоді б ми щось вже думали, аналізували, в чому була б помилка. Буковинський спортсмен Іван Снігур розповідає, що на цьому чемпіонаті не виникало жодних проблем. Саме тому хлопцю вдалося вирвати перемогу у своїх суперників. Це був чемпіонат України, відбір на подальший чемпіонат Європи, який відбудеться в лютому місяці. Я виступав у двох розділах, це в греплінгу, там в кімоно і без кімоно, тобто гі і ногі. І там здобув перше місце. Суперники, в принципі, вже такі опитні, які виступали і на тих чемпіонатах, були з Харкова, з Кіровограда, з Києва теж також сильні хлопці були. Але для мене це проблем не склало. Для Вадима це вже другі дорослі змагання у його спортивній кар'єрі. Хлопець каже, що дорослий та дитячий спорт дуже відрізняється. Саме тому йому було складніше змагатись із більш досвідченими спортсменами. Не було такого, як в юнацькому спорті, що міг поєдинок завершити за 2-3 хвилини. Тут всі сутички йшли 5 хвилин, всі сутички були складними, протести, різні сперечання і так далі. Дуже складні були змагання в плані. Мало досвіду на виступу на дорослій арені. У чемпіонаті України з панкратіону та греплінгу взяли участь 18 спортсменів з Буковини. Скарбничка нагород нашої команди поповнилась 6 золотими, 5 срібними та 2 бронзовими нагородами. Результатом дуже задоволений, тому що в основі команди від області це були студенти нашого факультету фізичної культури та здоров'я людини, це студенти так само інших факультетів, представляли обласну спортивну школу до США «Авангард». В загальному заліку ми здобули друге місце загальної команди в Україні і кубок за друге місце наша область загальнокомандному заліку з панкратіону і третє місце з греплінгу в Україні. Пан Ігор каже, що зараз формується склад збірної команди України, до якої потреблять і чернівецькі спортсмени. Зараз спортсмени формуються в збірну команду України. Багато хто з чернівецьких включений до складу збірної національної України. І будемо робити все для того, щоб на наступний рік вже приймати участь на міжнародних стартах. Вже в березні 2022 року у Чернівцях пройде фінал Кубку України з панкратіону та греплінгу. Буковинські спортсмени будуть робити все можливе, аби стати найкращою командою в Україні. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.